Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про особливості сплати за комунальні послуги під час військового стану. В гостях нашої студії – головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Анастасія Бессажна. Вітаю. Вітаю вас. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, хто ж має право не сплачувати за комунальні послуги в період військового стану? До таких категорій населення входять люди, які покинули свою домівку, тобто це внутрішньо переміщені особи, а також особи, в яких майно є знищеним або пошкодженим. Для того, аби підтвердити свою категорію для перерахунку або списання такої заборгованості, людині необхідно звернутися до підприємства, яке обслуговує будівлю, для того, щоб і підтвердити комунальне свою категорію. Так, комунальне підприємство, це може бути або жилсервіс, або ОСББ і так далі. З відповідною заявою і відповідними доказами, які підтверджують їх категорію, для того, щоб здійснити перерахунок такий. Тобто категорії осіб, які дійсно постраждали внаслідок війни, так. Це внутрішньо переміщені особи і ті, хто на окупованих територіях, так? Так, звичайно, також ще особливістю є те, що територія, яка тимчасово окупована, перше, це не можна стягувати промислово таку житлово-комунальну послугу і, звичайно, не розповсюджується питання субсидії також. Зрозуміло. А які ж нормативно-правові акти саме регулюють законодавство зі сплати комунальних послуг? Основними документами це є Конституція України, Закон України про житлово-комунальні послуги, Закон України про місцеве самоврядування, а також Закон України про ОСББ. Це основні закони, які регулюють таку діяльність. Також, відповідно, зазнали зміни під час військового стану. Таким чином, від 5 березня 2022 року постанова Кабінетів міністрів України, перше, це заборонено накладення штрафів та пені за несплату, у разі несплати за житлово-комунальні послуги. І друге, це призупинення і зупинення надання житлово-комунальних послуг. Тобто, наприклад, якщо ви не сплачуєте і раніше приїжджали і відрізали, то наразі це повністю заборонено. Світло, газ маєте так, на увазі? Так, воду, будь-що. Угу. Так. Тобто, якщо людині йти до суду чи там якісь певні юридичні питання вирішити, то посилатись саме на ці нормативно-правові акти, які ви зазначили? Так, так, звичайно. І це все фіксувати, наприклад, актом претензією. Відповідно, там сусіди можуть підтвердити вашу категорію. І вже з цим питанням звертатися до самого комунального підприємства. А якщо людині потрібна така допомога, то вона, звичайно, може звернутися до нашого місцевого центру та бюро. І отримати юридичну, так, кваліфіковану допомогу. Пані Анастасія, як підтвердити право на перерахунок розміру за комунальні послуги? Цими документами може бути довідка про взяття на облік як внутрішньопереміщеної особи, акт знищеного або пошкодженого майна. Також це ще може бути внесення відомостей до єдиного реєстру досудових проваджень. І ще, якщо ви, наприклад, знаходитесь за кордоном, то це може бути посвідка про тимчасове перебування або про прихисток для того, аби здійснити такий перерахунок. Тобто такі зміни, вони стосуються і тих, хто перебуває за кордоном, не лише тих, хто залишився в Україні? Звичайно, звичайно, вони так само мають право звернутися. Звичайно, що є деякі ускладнення, проте в електронному вигляді їх ніхто не обмежує. Дистанційно питання так, можна так, вирішити. Так, можна вирішити це питання дистанційно. При наявності, наприклад, єдиного цифрового підпису або КЕП, або дії підпису, скласти таку заяву, додати до неї відповідні документи і звернутися до підприємства в електронному вигляді. Якщо ж такої умови, якщо ж, наприклад, немає такої змоги і ця територія окупована, то наразі якби поки що цей механізм він призупинений і буде вже ці питання вирішуватися після закінчення військового стану. Зрозуміло, дякую. А чи призупиняється постачання комунальних послуг саме під час військового стану?
Ні, це повністю заборонено. Якщо вам призупинили, то це можливо бути або із-за аварії, або ще із-за чогось. І якщо у вас довготривалий термін немає постачання житлово-комунальних послуг, там води, світла, тут потрібно звернутися до підприємства з тим питанням, дізнатися деталі і підстави, на які вимкнули або призупинили надавати вам ці послуги. І вже виходити якби з цього питання. Тобто законних підстав призупинити постачання комунальних послуг, окрім аварійних випадків, немає? Так. Так, зрозуміло. Які ж особливості сплати комунальних послуг саме у військовий час? Це, в принципі, те, що я вже зазначала, це те, що заборонено накладати штрафи, заборонено призупиняти. І, звичайно, що нас, як громадянів України, закон не звільняє від несплати за житлово-комунальні послуги. І ми повинні все рівно сплачувати. Проте, якщо такої змоги немає, або ви підпадаєте під категорію, яка не може сплачувати, або не користується такими послугами, то, звичайно, ви маєте право на перерахунок або списання такої заборгованості. Чи можливе якесь певне відтермінування? Наприклад, я 2-3 місяці не можу платити, не буду платити, а потім сплачу все. Краще з таким питанням звернутися безпосередньо до підприємства або за реструктуризацією. Це також, чому ні, з заявою з відповідною. Якщо ж ви взагалі не сплачуєте, у вас це не окупована територія, і ви перебуваєте, ви мешкаєте, проте ви не сплачуєте, ви повинні пам'ятати про те, що комунальники не позбавлені права подати на вас до суду. Він може звернутися до суду з позовом про стягнення заборгованості, а також з наказом про видачу судового наказу. І тому потрібно це не ігнорувати, краще вирішувати це питання. Бути законослухняним громадянином. Так. Так. Пані Анастасія, чи існує саме судова практика в цій сфері сплати комунальних послуг? Так, звичайно, що дуже багато такої судової практики. І які там питання виникають? Це взагалі здебільшого стягнення заборгованості. Якщо це особа, яка хоче захистити свої права, вона, по-перше, подає позов про, там, наприклад, перерахунок або, можливо, там, оскарження незаконного штрафу, після повірки лічильника того ж самого. Це такі розповсюджені питання, з якими звертаються до нашого місцевого центру люди. Якщо ви звернулися за перерахунком, якщо на вас подали до суду і ви про це дізналися, то вам необхідно знайомитись з таким рішенням суду або з позовом і, звичайно, звернутися до кваліфікованого юриста для того, аби він проаналізував ваші документи і надав вам таку допомогу, первинну або вторинну правову допомогу. Ну, отримати юридичну підтримку, адже будь-яка людина, так, громадянин України, не завжди розбирається в усіх нормативних постановах і актах, а саме ну, в такій сфері, так? Так, звичайно. Можливо, так. Тому в цьому можуть допомогти наші юристи. Тому, будь ласка, звертайтеся. Якщо вам потрібна консультація, ви можете також звернутися за номером телефону 0800-213-103. Це і отримати це безкоштовно, і будь-хто може отримати первинну правову допомогу, будь-який громадянин України. Він може отримати консультацію, аналіз документів, потім це може бути ще складання заяв, скарг відповідних, заяв до самого підприємства, наприклад, про перерахунок заборгованості і так далі. А якщо у вас постає питання саме судового, судове питання, судове провадження, або воно вже відкрите, або вже є рішення суду і воно підлягає оскарженню, то тут вже в нас є певні категорії населення, які мають право на надання вторинної саме правової допомоги, тобто це складання процесуальних документів, це можуть бути відзиви на позовні заяви, це можуть бути апеляційні скарги, касаційні і так далі. Для цього особі необхідно підтвердити свою категорію. Це в нас можуть бути працездатні особи, дохід яких не перевищує 5400, там трішечки менше 5300, але 5400 візьмемо.
Також це непрацездатні особи, це особи з інвалідністю, дохід яких не перевищує 486 гривень. Також це можуть бути внутрішньо переміщені особи, саме це особи, які вже перебувають на такому обліку, або які звернулись тільки, і в них є підтвердження того, що вони наразі подали документи до ЦНАПу або до органів соціального захисту за наданням їм такого статусу. Також це, звичайно, військові, ветерани та їх члени сімей. Чи мають право на таку підтримку лише ті, хто зареєстрований і проживає саме в Дніпропетровській області, чи з будь-якою пропискою? З будь-якою пропискою, з будь-якою, де людина зареєстрована, де вона. До нас можуть звернутися будь-хто з в будь-якій точці нашої країни. Зрозуміло. Цікавить також статистика самих звернень таких на цю тему. На цю тему дійсно в нас дуже велика статистика, оскільки щонайменше від однієї до трьох людей на день, тільки на день, до нас звертаються з таким питанням. Це різні питання стосовно житлово-комунальних послуг, як я вже зазначала, це або ж коли на людину подали саме підприємство про стягнення заборгованості, або коли людина бачить, що вона їй нарахували дуже багато і вона хоче здійснити перерахунок. Або якщо їй надають неякісні комунальні послуги, вона теж хоче захистити свої права, для цього їй потрібне. Або, наприклад, залиття так само з вини підприємства, теж дуже багато таких питань. І різних таких питань ще, коли, наприклад, підприємство взяло на повірку лічильник, перевірили і встановили якісь порушення, на їх погляд, звичайно. І ми займаємося оскарженням вже такого рішення і скасуванням такого штрафу. Здебільшого, це які категорії осіб? Це внутрішньо переміщені особи чи... Здебільшого, напевне, це мешканці. Внутрішньо переміщені особи, вони звертаються, проте більшість, напевне, людей, які все ж таки з тих територій, які тимчасово окуповані, тому тут питання трішечки менше. А жителі, які мешкають постійно, на постійній основі, то вони, напевне, більше до нас звертаються саме з таким питанням, бо внутрішньо переміщених осіб, напевне, є більше питань інших категорій. Як довго вирішуються на практиці такі питання? От яке найдовше, можливо, затягується, щоб вирішити всі юридичні аспекти, яке найменше? Найдовше вирішується питання саме судове, тому що судові провадження, там, наприклад, судовий розгляд кожного місяця може бути, можливо, за два судових засідання це вирішилось, можливо, ні. Якщо це заява про перерахунок, то протягом там 30 днів вам мають відповісти комісія, або виїхати до вас, здійснити перевірку, або дати таке рішення, чи відмовляють вони, чи вони списують цю заборгованість. І тому тут питання все ж таки дуже індивідуальне, і кожного разу воно в індивідуальному порядку вирішується, і все ж таки, напевне, щоб сказати посередковану, середню таку тривалість, то це від місяця і до року. Може бути і два роки. Ну, середня – це до року. Зрозуміло. Побутує така думка серед споживачів комунальних послуг, що можуть нараховувати пеню та штрафи за несплачену комуналку. Всі цього бояться. Чи дійсно це так? І кому можуть відшкодувати витрати на комунальні послуги? Щодо штрафів і пені, звичайно, що це призупинено постановою Кабінету міністрів України від 5 березня 2022 року. І таким чином, що заборонено нараховувати штрафи і пені, тому що це стосується штрафів і пені стосовно взагалі всіх сфер. Так. Це можуть бути і кредитні питання, і взагалі вся сфера. І от штрафи і пені взагалі заборонені. Був лист від торгової палати, і, звичайно, що цього робити, це заборонено в нас законом. Тому
Тут так. А хто має право на компенсацію витрат? Угу. Це ті особи, які прихистили до себе внутрішньо переміщених осіб. Для цього їм необхідно, перше, це звернутися до виконавчого органу селищної, сільської, міської ради. Тобто, якщо це в місті, то це не міська, то це рада, міська рада. Угу. Це саме виконком, районний виконком. Особа саме власник житла, він звертається безпосередньо до цього виконкому з заявою про те, щоб його включили в реєстр, який у нас зараз називається «Прихисток». Тобто внутрішньо переміщені особи можуть знайти це житло, звернутися до нього, і якщо він їх заселяє, то власник протягом одного дня або наступного дня звертається до виконкому з заявою про відшкодування, про компенсацію таких витрат. Йому необхідно додати наступні документи, це саме заяву, потім це документи на житло, звичайно, довідки про взяття внутрішньо переміщених осіб, тих, кого він прихистив до себе, і, звичайно, довідка про свій розрахунковий рахунок в банку. І кожна особа може отримати не більше 450 гривень відшкодування за одну людину. Це за прихисток. На місяць чи за це весь на період? Місяць. Ага, це на місяць. Місяць. На місяць, так, звичайно. Угу. Зрозуміло, дякую. Пані Анастасія, чи змінюється щось із призначенням субсидій у військовий час? Ця категорія зазнала деяких змін. Так, від жовтня 2022 року займається не Міністерство соціальної політики, а Пенсійний фонд. Тобто ці повноваження перекладені саме на Пенсійний фонд. Тому, якщо ви хочете отримати субсидію, то необхідно звернутися до Пенсійного фонду, тобто звернутися фактично, прийти, або подати це в електронному вигляді, і вам вже буде або відмова, або призначення такої субсидії. Єдине, що зазнала яких змін суттєвих, це те, що не призначається субсидія, і вона відміняється на тимчасово окупованих територіях України. Там цей механізм, на жаль, не працює, і, звичайно, що субсидії ніхто на тих територіях не отримує поки що. Розуміло. Дякую велике, що роз'яснили таку важливу тему. І дійсно, багато звернень, вона актуальна, бо багато звернень, багато юридичних аспектів під нею лежить. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про особливості сплати за комунальні послуги під час військового стану. В гостях нашої студії була головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Анастасія Безсажна. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».